Урочище саду у Мукачівському районі свого часу славилося врожайними яблучними деревами. 60 гектарів землі за межами села Ракошино були щільно засаджені плодовими культурами. Ще вчора багаті яблуневі сади, сьогодні ж на їх місці пеньки та обрізані гілки дерев. Хто і навіщо це зробив, ми вирішили довідатися. Про інцидент ми дізналися із соціальних мереж, де ракошинський сільський голова розповів про проблему та опублікував відповідні фото. Коли наша знімальна група приїхала до урочища сад, з дороги ми кілька зрубаних яблунь побачили. Але про які масштаби рубки йде мова, зрозуміли тільки після того, як зайшли усередину. А там, як у відомій приказці, що далі в ліс, то більше дров, в прямому і переносному сенсі. Почувши здалеку рев бензопил, ми вирішили піти на звук, що привів нас до місця призначення. А там трактори, вози, причепи і десятки дроворубів. Спілкувалися вони з нами неохоче, все ж розповіли, що ріжуть дерева на своїй території, мовляв, нічим дома грітися. Ми не зрозуміємо, що ви мірили. Інші дроворуби, що працювали неподалік, були вже не такими комунікабельними. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи ви тут дерева рубаєте? Хлопці. За кілька хвилин дроворуби позалишали бензопили і пішли у невідомому напрямку. Хто це такі і що вони тут роблять, спробував з'ясувати і ракошинський сільський голова, що дав розголос у цій проблемі. Питання на часі і правоохоронців, яких викликали на місце події. Ми знали, що там йде така, так мовити, зрізання, але я ніколи не думав, що це в таких масштабах. Фактично, п'ятої площадки, так ми умовно називаємо розподіл саду, п'ятої площадки, от по сюжетам, подивитися, п'ятої площадки вже не існує. Вирізано все при корню. Ми коли то побачили, ну чесно, перші хвилини ошарашення було. То ми ніколи не ожидали такого масштабу. Та найцікавіше у цій ситуації те, що до відповідальності, бодай адміністративної, нікого за самовільну рубку не притягнуть. Адже дії цих чоловіків закону не суперечать. А виявляється, згідно із законом, заборонено рубати тільки хвойні та широколистяні дерева. А от про плодові нічого не сказано. До того ж, де-юре ці землі фактично нічийні. Із 60 гектарів, як видно на кадастровій карті, тільки 15% землі приватизовано, а її власники мають всі офіційні документи. Тільки близько 60 із 420 пайовиків оформили кадастровий номер на землю. Решта ж мають тільки сертифікати на право власності. Це фактично намір і це лише підстава для того, щоб людина могла право оформити свідоцтво на право власності на дану земельну ділянку. Їх питаєш і задаєш питання, а чому ти виріждаєш тут ці дерева? Так, це твоє, бо ти отримав, але, по-перше, ти не дооформляв право власності, а по-друге, чому ти вирішив, що саме цей ряд і саме ці дерева – це належність до твого паю? Адже процедура не доведена до закінчення, жеребкування не пройдено. Ну, а самовільна рубка на де-юре нічийних землях триває, і дроворуби продають ракошинцям паливний матеріал із де-факто їх же садів. Люди починають по селу говорити, та нам привозять якісь люди дрова по селу і пропонують купити дрова яблунь, дрова там яблунь із хтось, приходить, зрізає дерева, які належать цій людині і привозить її додому, пропонує купити їх за 2,5 тисячі. Тож проблеми із самовільною рубкою плодових дерев не вирішити, доки не відбудуться зміни у законодавстві і доки не завершать процес розпаювання землі.